В невизнаних республіках він захоплював будівлі та займався розбоєм, натомість переховувався на Запоріжжі. Контррозвідка Служби безпеки України затримала бойовика незаконних збройних формувань. Мешканець Шахтарська, перебуваючи на території Донецької області у місцях позбавлення волі за скоєння тяжкого злочину, у квітні 2014 року був звільнений з в'язниці за умови приєднання до лав незаконних збройних формувань, а саме до терористичної групи під керівництвом Гіркіна, повідомляє Служба безпеки України. На посаді так званого стрілка він займався захопленням адмінбудівель міста Слов'янська, будівель правоохоронних органів, та інших об'єктів критичної інфраструктури міста Слов'янська. Та це не весь послужний список. Терорист постачав боєприпаси, виконував завдання скоригування артилерійських обстрілів сил антитерористичної операції, а також зі зброєю в руках протистояв Збройним силам України. Та навіть в умовах війни у складі терористичних організацій перегнув палицю. І у 2017 році на тимчасово непідконтрольній українській владі території Донеччини бойовика було звинувачено у розбої і оголошено у розшук так званими правоохоронними органами ДНР. Сховатися від колишніх колег вирішив у Запорізькій області. Наприкінці червня він таємно приїхав на територію України, саме до Запорізької області, до своїх родичів. Саме за місцем помешкання оперативники СБУ затримали зловмисника. Наразі йому повідомлено про підозру. Наразі чоловік затриманий. Тривають слідчо-оперативні дії. Санкція статті передбачає до 15 років ув'язнення.